Вітаю. У прямому ефірі новини на телеканалі ЮА Одеса. Про події у місті та області розповідатиму я, Олеся Ігошина, та наші кореспонденти. Завершується підрахунок голосів за результатами виборів президента України. Згідно даних окружних виборчих дільниць по Україні, станом на 16 годину 30 хвилин обробили 99,48% протоколів. Наразі відсоток виборців, які проголосували за Володимира Зеленського, становить 30,22%. За Петра Порошенка – 15,94%. Юлія Тимошенка набрала 13,4%. За Юрія Бойка проголосували 11,68%. За Анатолія Гриценка – 6,91% виборців. По Одеській області дані наступні. За Володимира Зеленського проголосували 41,25%. За Юрія Бойка по Одеській області віддали свій голос 21,99%. За Петра Порошенка проголосували 9,06%, за Юлію Тимошенко – 7,98% та за Олександра Вілкула – 6,13%. Міністерство оборони України виграло суд щодо санаторію в Одесі, який раніше називався Лермонтовським. Одеський окружний адміністративний суд закрив провадження у справі за позовом приватного акціонерного товариства «Укрпрофоздоровниця», яке вимагало від Мідоборони повернути майно вартістю понад 72 мільйони гривень. Про це повідомив тимчасово виконуючий обов'язки начальника Одеського центру медичної реабілітації та санаторного лікування Міністерства оборони України Ілля Лубашев. Водночас в одеських судах продовжується розгляд інших двох справ, пов'язаних із медичним центром, розташованим у Лермонтовському провулку. Одно дело – это касательно действий исполнительной службы. Это Министерство обороны к этому не имеет отношения. Это судится Министерство юстиции, непосредственно, точнее, Укрпрофздравница к действиям исполнителей. Второе дело – это находится в Приморском суде, судья Абухев. Это там, где некий Павленко, который уже проиграл суд касательно того, чтобы признать за собой право собственности, он все равно пытается оспорить право собственности за государством. В данном случае это не освобождает от того, что мы не будем обращаться в хозяйственный суд. Это процессуальное определение. А у нас есть определение, в котором мы, соответственно, четко признали действительными все эти действия, которые они сделали. И дальше мы продолжаем судиться за свое имущество в том порядке, в котором есть. А что касается тех дел, которые были в окружном суде, мы, соответственно, просто переподадим их в хозяйственный суд. Також сторони намагаються поділити медичне обладнання, якому понад 100 років. Мова йде про комплекс тренажерів у кількості 25 одиниць. Вони знаходяться у кабінеті механотерапії. Дане медобладнання, за словами лікарки-реабілітолога Тетяни Свігорської, дозволяє людині відновитися після будь-якої травми. Вона состоїть із двох видів апаратів, які працюють на електричестві і які механічні. Аппаратура создана так, что она позволяет вести реабилитацию с любыми патологиями. Такого набора центровской аппаратуры нет нигде. Нагадаємо, на початку року колишній санаторій Лермонтовський перейшов у власність Міністерства оборони України. На базі оздоровниці створили Центр медичної реабілітації та санаторного лікування «Одеський». Представники приватного акціонерного товариства «Укрпрофоздоровниця» даний крок вважають незаконним. Символ пам'яті «Слава визволителям України». Прапор Організації Союзу ветеранів України сьогодні на зустрічі делегацій ветеранів Одеської та Миколаївської областей передали Одеській області. Захід проходив між селами Коблева та Кошари на кордоні двох областей у рамках естафети, присвяченої 75-й річниці визволення України від нацистських загарбників під час Другої світової війни. 10 квітня прапор Союзу ветеранів України передадуть Одесі. Естафета продовжиться до 28 жовтня. У заході взяли участь представники громадськості, учасники бойових дій та ветерани. Ця акція починалась з перших населених пунктів України при освобожденні з 42 на 43 рік. Ця акція продовжалась в течі 20 років і завершалась великими такими мероприятиями 28 октября. В день освобождения Украины. Ветераны Одессы и Одесской области вот, рады и довольны тем, что мы проводим это мероприятие. Оно как раз дает, как говорится, понять молодому поколению, что
время, которое освободили Одессу и Николаеву, так это оно никогда не уйдет из памяти. В Одесі родичі полонених в Росії українських військових моряків взяли участь у відкритті меморіальної виставки «Блокпост пам'яті». Мобільний проєкт присвячений пам'яті загиблих та безвісті зниклих воїнів операції Об'єднаних сил. На заході були присутні командувачі військово-морських сил, курсанти морської академії та сім'ї військових моряків. Виставка «Блокпост пам'яті» триватиме до 4 квітня включно. В Одеському морському порту представили проєкт Військово-морських сил України «Блокпост пам'яті». Світлини з різних місць окупованих територій України, документи, нагороди та особисті речі військових Збройних сил України та бійців добровольчих батальйонів. Всі ці експонати були зібрані під час реалізації проєкту «Евакуація-200». Ми розповідаємо ще, як війна, що таке, коли ти втрачаєш найдорожчу людину. Тобто тут історія кожної такої родини. От, хтось, всі хлопці, яких ви бачите, вони загинули. Дивишся в кімнаті речових доказів, там телефони, хрестики, складаєш, бачимо, ну, відкриваємо свої фотографії, які робили на місці. І так нас на сьогодні навіть будуть речі повертатися тих загиблих хлопців, які були ізяті як речові докази. Да? Ми будемо повертати родинам, бо для них це найдорожче. На сьогодні це якби частинка пам'яті. На жаль, ми маємо понад 13 тисяч загиблих і понад 3 тисячі загиблих військовослужбовців Збройних сил, Національної гвардії, Державної прикордонної служби. Теж має такий рахунок неприємний і військово-морські сили. Я прошу вшанувати загиблих хвилину мовчання. Кожен з експонатів виставки належав загиблому чи безвісти зниклого бійця на сході України. Зокрема, на виставці представлена експозиція з 14 мобільних телефонів, які були знайдені поруч із тілами загиблих військовослужбовців на полі бою. Це ті речі, які були зібрані на полі бою пошуковцями гуманітарного проєкту Збройних сил України «Евакуація-200». Друга частина проєкту має назву «Повернення додому». Вона складається з картин, на яких зображені кораблі, що блукають у морі. Ініціатором цієї галереї були сім'ї полонених моряків Військово-морських сил України, які зараз знаходяться в Російській Федерації. Они знают, что они не брошены, они не одни, что наша Украина, она их ждет. И все делает для того, чтобы их вернуть как можно быстрее домой. Что родные, близкие, не только мы переживаем, но и вся страна, и молодежь в частности, то есть в общих планах, весь народ Украины, он с ними. А это придает им силы бороться дальше, идти до конца и быть верными. Коли приїхали, коли ми таки потрапили до приміщення суду, коли ми побачили очі хлопців, ви знаєте, воно того було варто. Ті всі страхи, що ми пережили, вони меркли, ну, гасли і на фоні тих очей. Спочатку це очі були, знаєте, сумні, розчарування, тому що, ну, це все, та вся подія, яка сталася, вона дуже гнітила. Але коли вони побачили рідних, то це їх дуже підтримало, підбадьорило. А ці очі відразу почали посміхатися. Кожна з картин, які представлені на виставці, передадуть всім полоненим морякам, коли вони повернуться додому. Ксенія Процепова, Андрій Козюра, UA Одеса. У школі номер 60 провели захід, приурочений до Всесвітнього дня розповсюдження інформації про проблему аутизму. Щороку цей день відзначають 2 квітня. 5 років тому навчальний заклад став одним з перших у місті з інклюзивною освітою. Сьогодні там навчаються 6 дітей із розладом аутичного спектру. Такий захід приурочений до Всесвітнього дня розповсюдження інформації про проблему аутизму провели 2 квітня в Одеській загальноосвітній школі номер 60. У нас 2 інклюзивні класи – один 5 клас і один 2 клас обучення. Ми були перші, хто, у кого в місті відкрився клас інклюзивним обученням. І зараз ці діти в 5 класі, і ви бачили, у нас там 3 дитини. І одного з них ви сьогодні бачили, як він грає на установках музикальних і чого, в принципі, досягли.
наверное, он, его родители и ему. Преподаватели проходят курсы повышения квалификации именно по преподаванию в классах с инклюзивным обучением. У меня одноклассники, одноклассница, немного, ну, у них немножко проблемы с здоровьем, но они нормальные ребята. С ними можно обычно общаться, но одноклассники бывают, их сторонятся просто потому, что боятся или как-то. Они вообще нормальные люди, такі ж самі, як і ми. В цій школі навчається Крістіан. Йому 14 років і його діагноз – розлади аутичного спектру. Хлопець ходить до 5 класу і грає на барабанах. Ну, вже не один рік назад, скажімо так, ми нащупали іменно його такую тягу, возможно, именно к одному виду инструмента, к барабану. Потому что я пыталась и предложить ему другие виды, струны, там, фортепиано. Нет. Возможно, это потому, что у него нарушение слуха. Возможно, поэтому он их слышит, их вибрацию, потому что барабаны дают вибрацию. Люди с нарушением слуха, они очень четко реагируют на изменения в окружающей среде, скажем так. Это, ну, еще наша такая особенность, вот нарушение слуха у нас есть. Тем не менее, оно нам не помешало заниматься музыкой. Надія Глушкова, Андрій Козюра, UA Одеса. Наразі це усі новини. Слідкуйте за нами також у YouTube, Instagram, Facebook та на нашому сайті. Посилання на них ви бачите на своїх екранах. Нехай щастить!